З такою компанією також так сидимо, бо зараз будемо пробувати розібратися в мові жестів більш детально. І сьогодні запросили в прямий ефір нашу Малетіну Глушко, яка є перекладачем жестової мови. Саме вона сьогодні буде нам допомагати розібратися в цій темі і дає людям з певними вадами так слуху почути наші новини 11-го каналу. Доброго ранку ще раз, Малетіно. Сьогодні є так, дійсно багато питань. Дякуємо, по-перше, що завітали до нас. Будемо спасибо, зараз разом так розбиратися в цій темі і робити її більш популярною для того, щоб люди були більш обізнані в цьому питанні. Так, одразу цікаво було б почути. От як ми знаємо, досить небагато людей, хто не має вадів слуху, вони знають мову жестів, як ви. Тобто таких унікальних людей замало. Розкажіть свою історію, як ви стали таким перекладачем, як ви вивчили цю мову і чи складно це? Переводчиком я стала благодаря своїм родителям, так как я родилась в сім'ї глухих. Угу. Мені кажется, що вони мене запрограмували на цю роботу, тому що вони мені з дитинства говорили, ти будеш переводчиком. Да, дійсно, окончив школу, мене мама відвела на предприятие глухих, где работало 200 швей. Меня поставили на швейную большую машинку, и я стала переводить. Я помню, как я ужасно волновалась, как у меня трусились коленки. А як так сталося, що ось ви народилися в родині глухих, але ви спочатку, з дитинства, вчили одразу дві мови – жестова та українська, там російська, як це відбувалося? Ну, да. Так? Да. Тобто були спеціальні викладачі, правильно? Ні, з дитинства у нас викладачі – це наші родителі. Батьки, так. Угу. Да. А угу. Потім, як ви вже так імпрув, не можу, знаю на англійській, не знаю українською, да, досконалювали свої навики ось? Це учоба в Києві. Ага, і тобто в нас є певні заклади, де навчають? Да, при нашому центральному управлінні є, де обучають переводчиків, да. Угу. Угу. В мене ще таке питання. Можливо, там це тільки для мене або для всіх. Є глуха людина, є німа. Чи є різниця для самих таких людей, бо вони ж не можуть розмовляти, чи деякі все ж таки можуть? Чи мова жестів для них і є розмова? Діло в тому, що зараз в школі и в садике заставляют всех деток проговаривать хорошо губами и стараться учиться, ага, говорить, то есть показывать, потому что в любой жизненной ситуации это пригодится. То есть, ну, все это зависит от преподавателей, которые занимаются детками в садике и в школе. Ну и також я розумію ще такий момент, що окрім саме мови жестів, які ми показуємо саме руками, намагаються ще якось проговорювати для чого? Для більш детального розуміння? Да, да. Почему сейчас во время пандемии очень тяжело общаться глухим, потому что все в масках. Да. Они в первую очередь, да, они в первую очередь смотрят на губы, на губы. Угу. Даже вот, допустим, люди, которые, ну, глухие, не знают жесты, они все равно просят, сними маску. Угу. Я зрозумів, таке виключення так може бути. А як, що робити з туристами? От ми сьогодні почули, Ліна сказала, що мова у різних країнах, вона різна. Да. Відрізняється, але ми вже поспілкувалися трішки до нашого включення, і ви сказали, що є слова універсальні для різних, звісно, країн. Розкажіть, да, про них, розкажіть, чим відрізняються ці мови і які слова найвідоміші у світі. Дело в том, что международный язык, к сожалению, я не выучила, у меня на это не хватило времени, потому что... А есть окрема международная мова? Да, есть международная мова, да, есть жесты, мы вас любим, вот это, а получается и в каждой стране свой язык. А когда едут наши глухие люди там в Турцию, там еще куда-то, они, конечно, учат тот язык, стараются, но все равно они на пальцах, они пытаются друг другу что-то объяснить и прекрасно друг друга понимают. Угу. Добре, тим не менше, якщо вже поговорили там про популярні слова, є і складні слова, наприклад, ті, що тільки-но входять в лексикон, що змінюються. І ось модернізовані. Ви перекладач так жестової мови в наших новинах. Можливо, для вас є щось суперскладне, якісь моменти. Ми можемо навіть попросити наших кореспондентів та журналістів якісь слова оминати. В чому взагалі ось саме складність в новинах?
Нет, мне-то ничего не надо. Дело в том, что я считаюсь переводчиком хорошего класса, и поэтому для меня сложностей нет. В переводе есть очень сложные слова, это политические термины, особенно сейчас они новые. Но есть азбука, там А, Б, В, Г, Д, и то есть я показала слово, которое, допустим, я не знаю, может быть, такое азбукой. Быть. Азбукой, да. Ого. Допустим, политика. Все. Просто, так быстро, і швидко, так швидко. Клас. Боже, хотіла поставити питання, вийшло воно в мене із голови. Но в мене є інше. Давай. Також цікаво, я просто дуже полюбляю музику. І нещодавно я була на фестивалі, де вперше за своє життя я побачила, як перекладачка жестової мови перекладає пісню. Да. І я розумію це на словах, тобто вона перекладає слова. Чи чують глухі люди музику? Вібрацію якось? Так, люди, ой, ви знаєте, як шикарно вони танцюють. Так? Да, они слушают вибрацию, они очень хорошо танцуют, потому что слышат это, они ловят темп и хорошо танцуют. Да, когда переводчик, ну, то есть переводит, и даже сами же глухие люди переводят, они настолько, да, действительно, как поют. Я очень люблю концерты наши, и это, ну, это большое зрелище. Наскільки зараз популярно перекладання конференцій, концертів, там, фестивалів саме на жестову мову? Тому що я ось це бачила один раз за життя. Я буваю часто на концертах. Чи популярно це у нас в Україні або в світі? Ну, от я недавно переводила курси ОБСЄ, проводили курси по тендеру. Два дня переводила, так. Да. Ну, тобто це вже так більш популярним стає, тому що раніше цього майже не було. Ні, практично ні. Чи багато спеціалістів у нас в Україні, ось саме які перекладачі такої мови, і чи дійсно ось навчаються і стає їх більше і більше? Діло в тому, що в Києві їх багато, тому що там центр, там навчають, там, виходить, проблем в Києві нет. В городі у нас Дніпропетровський – це катастрофа, да. У нас їх дуже мало. Може бути, по Дніпропетровську всього лише 5 чоловік. А де можна цьому навчитися у Дніпрі? Тобто, якщо є так мало спеціалістів в нашому місті, можливо, хтось захоче стати таким спеціалістом, хтось захоче вивчити цю мову. Чи є такі центри у Дніпрі, які навчають? Центр в Дніпрі у нас при обласній організації Українського общества глухих є. Ми можемо обучити. Но кожному переводчику видається удостоверення, яке дає право захищати інтереси чоловіка з проблемами слуха в суді, у нотаріуса. Да. Це видає тільки Київ. Там йде характеристика, гарантии человека, может ли он быть, ну, насколько он честный, потому что были такие проблемы, когда людей глухих обманывали у нотариусах, когда приводили просто родственников, а родственники обманули глухого человека. Тобто, и потом человек оказался на улице. Яка буде відстоювати твої права. Да, да. А де у Києві це знаходиться, ви знаєте? Это центральное управление наше. І там є в Пущі-Водиці цей центр. Пущі-Водиці, ага. Да. Адреса, можливо, якась є? Ні, я забула. Адреси немає. Тобто в Київ, місто Київ, так і пишіть. Місто Київ, центр навчання жестової мови. Так. Всеукраїнська громадська організація УТОК, так. Так, ну, більш стали, так, дійсно, зрозуміліші ці питання. Хочеться, насправді, можливо, допомогти комусь з глядачів і нам самим бути більш так обізнаними в цьому питанні. Декілька слів або жестів, які ми можемо навчитися, ну, найважливіше, то, це, напевно, як вам допомогти, чим допомогти. Ось таке якесь питання. Допустим, як, от давай пальчика, як вам допомогти. Неважливо, якою рукою, яка рука. Ну, от, от це і допомогти. Так. Як вам допомогти. Так, це вам і це... Вам, це чоловік, так. У мене такі асоціації. Як, я не розумію, як показує ну, свій увазі? Як, це як, от, ну, це от, от так, це як два гачки таки, це опа. Як, так, ага. Да, я можна одним, як показати, як вам допомогти. Як вам, зрозуміло, вам, як вам. Да. А це можна асоціювати з млин. Ні, це не різати. Вот. А, вот так. Дело в том, что в жестовой речи, знаете, неправильно покажешь где-то, это уже совсем другое, а, понимаете? Да. Так, добре, тоді, як вас звати? Це же як вас звати? Звати – це да, як да. Голова, ім'я. Голова, да, ім'я. Да, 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 ім'я. Да. Ну і, звичайно, найголовніше, чиє життя зранку? Да. вот. Че. Ага, че. Це буква Че. Да, чи. Є. Ага. Життя. О, зранку. Клас. Сонечко встає. Давайте ще раз. Так, чи є? Чи є?
Так, є. Життя. Життя. Зранку. Ну, друзі, я думаю, відповідь ви знаєте 100%. Неважливо взагалі. Зранку, не зранку, життя є завжди. І тепер на будь-яких мовах ви вже знаєте плюс одну мову, не як можна сказати, чи є життя зранку. Ми знаємо точно, що воно є. Ми вам дуже дякуємо за те, що сьогодні приєдналися до нас. У нас є також для вас подарунок. Як буде це? Подарунок. Ні, це. А це? Це подарунок. Подарунок. Так, це вам. Спасибо. Від нас, щоб кожного ранку ви змогли пити чай, каву або водичку і дивитися наше ранкове шоу. Це подаруночок наш кухоль від торговельної марки «Ідилія». Ми тим часом пригадаємо, що в нас була перекладач жестової мови Мелетіна Глушко. Дуже дякуємо за те, що робите таку велику справу, щоб ще більше людей знали про всі події міста, області і взагалі про те, що ми говоримо і маємо пояснити. Так, спасибо. Дуже дякую. І ми вас любимо, так? Да. Это жестовый, да. Ми вас любимо. І вас також. Да, покажіть нас, будь ласка. Так, о, нас показують. Зараз ми швиденько ще потанцюємо, а потім повернемося і розкажемо ще про одну дуже дивовижну жінку.